теплі речі, продукти харчування, засоби, особистої гігієни, чай, кава та багато-багато чого іншого. Абсолютно все це несуть прості мешканці Кривого Рогу буквально з перших днів війни. Приміщення, яке волонтери переобладнали під імпровізований склад, зберігають все, в чому мають потреби захисники міста, з армійських підрозділів та територіальної оборони Кривого Рогу. Більше того, буквально кожного дня все нові криворіжці та підприємці привозять хто що в змозі. Хтось ящики меду з власної пасіки, хтось домашню консервацію, ну а хтось засоби особистої гігієни цілими ящиками. Опісля під розпис допомогу видають та відвозять тим, хто має в ній потребу. На сьогодні у нас дуже велика потреба – це в цигарках, кофе, рації, розкладушки, термобілизна, консерви, стельки, прокладки, скотч, ізолента, термоси, ліки. Особливо ліки протизапальні, для протитиску, значить, і пральний порошок. Пральний порошок, тому що у нас є можливість дуже багато прати форму. А в іншому приміщенні облаштували ще один імпровізований склад. На цей раз – місце прийому та попереднього зберігання лікарських засобів, розхідних матеріалів та медичного приладдя. Для зручності та швидкої видачі всі ліки розбиті за окремими групами, тому витрати часу на пошук необхідних засобів тут мінімальні. Благодійники приносять та привозять багато чого. Втім, волонтери кажуть, що нині мають дефіцит ліків саме для серця, а також заспокійливих. Ситуація в країні ось вже більше 2 тижнів є досить напруженою, а тому попит саме на ці групи медикаментів традиційно великий. То, що нам іменно привозять, це перев'язочний матеріал, спірт, також перекись, хлоргексидин, обезболюючі, навіть в ампулах теж приносять, шприци, системи, флакони, антисептики, також противопростудні. Ми це все розподіляємо по коробкам. Вот, допустим, у нас віддільні коробки є перев'язочний матеріал, там, де іменно тільки у нас вата, також віддільно бинт, віддільно відріз, ну, як би відрізи стерильні і нестерильні, віддільно знеболювачі, відділ протипростудним. Принести гуманітарну допомогу до координаційного центру та тим самим підтримати наших захисників і наблизити перемогу ви можете в будь-який зручний для вас день. Центр працює з 9 до 17.00 на площі Визволення 2. Волонтери раді будь-які посильні допомозі. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.